Відкриваючи урочистості, президент України Петро Порошенко підкреслив, що морська піхота, як і все українське воїнство, сьогодні на декілька порядків сильніше, ніж це було до початку війни. Своїми рішучими та хоробрими діями воїни трьох стихій заслужили шану усього народу. Завдяки вашій мужності і героїзму Україна тепер краще, ніж будь-коли, знає назви таких населених пунктів, як Павлопіль, Гранітне, Водяне, Далаків, Широкіно. Я пам'ятаю, як в бойових порядках розгорталася наша бригада. Скільки тоді вереску було в соціальних мережах про те, що морпехи здадуть Маріуполь. Ви пройшли найважчі випробування і доказали, що ви є найкращі. Ви заслужили високу повагу не лише мешканців Маріуполя і Миколаєва, а всього українського народу. З честю витримали випробування війною. Ви тримали оборону на найскладніших ділянках, там, де інші відступали. Виконували бойові завдання чітко і професійно. Президент також наголосив, що за проявлену в боях звитягу 391 морський піхотинець відзначений високими державними нагородами. 290 воїнів отримали поранення, 34 морських піхотинці віддали життя за свою землю і народ. Пам'ять про них присутні вшанували хвилиною мовчання. Головні убори зняті. Високе звання еліти українського війська вимагає щоденного нарощення бойового потенціалу. Зокрема, з боку керівництва держави вживаються заходи щодо забезпечення цього важливого роду військ новими та модернізованими зразками озброєння та військової техніки, сучасними засобами зв'язку. Зокрема, як і обіцяв минулого року, коли ми робили церемонію вручення бойового прапору 503-му окремому батальйону морської піхоти, ми вже завершили переозброєння танкового батальйону бригади морської піхоти потужними танками Т-80. Наразі триває переоснащення ще одного батальйону. Крім того, поступово здійснюємо переозброєння підрозділів морської піхоти модернізованими бронетранспортерами ВТР-70ДТ. Також будуються два сучасних десантних катери «Кентавр», які невдовзі також надійдуть на озброєння Військово-морських сил України. Як президент і Верховний головнокомандувач Збройних сил України, Петро Порошенко прийняв рішення встановити новий День морської піхоти України, який відзначатиметься на державному рівні 23 травня. Із цього приводу я підписую відповідний указ президента України. Як підкреслив Петро Порошенко, метою документу є відновлення національної ідентичності, відродження та розвиток військових традицій морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Я змінюю дату святкування Дня морської піхоти України, виходячи з нашого власного історичного календаря, сказав президент, нагадавши, що рівно 100 років тому, 23 травня 1918 року, гетьман української держави Петро Скоропадський віддав наказ про початок формування бригади морської піхоти в складі трьох полків для несення служби. Це був перший офіційний документ про створення морської піхоти незалежної України. Звідти й пішла історія національної української морської піхоти, яка ще в ті часи дислокувалася, зокрема, і тут, в Миколаєві, в місті, славетними морськими і кораблебудівними традиціями. Ми повертаємося до нашої історичної пам'яті і відновлюємо справедливість. Разом із встановленням нової дати професійного свята, українська морська піхота змінила і колір беретів. Усвідомлюю, що цей процес є дуже непростий, бо зачіпає пам'ять, зачіпає особисте почуття багатьох, хто в різні часи пов'язав свою долю з цим родом військ. Так вважаю, що згадані зміни вже давно назріли і поставлені перед нами самою історією і російською агресією проти нашої держави. Зберігаючи
Чорні берети на почесних місцях вдома, на почесних місцях в музеях. Визволяти Україну в ході операції об'єднаних сил морська піхота однині буде в новому однострої, що відрізнятимуть елітних воїнів, готових нищити окупантів на морі, на суходолі, в повітрі. Відсьогодні колір беретів українського морпеха набуває відтінку морської хвилі, як штормове Чорне і Азовське море. В ході церемонії кращі військовослужбовці молодого поповнення морської піхоти, що вже встигли позитивно себе проявити, були допущені до найпочеснішого ритуалу – складання клятви морського піхотинця. Слова клятви перед присутніми проголосив і командувач морської піхоти генерал-майор Юрій Содаль, який першим отримав головний убір нового зразка від Верховного головнокомандувача. Президент також вручив Юрію Содалю бойовий прапор командування морської піхоти. Одночасно із заходами у Миколаєві зміна беретів на нові відбулася також у підрозділах морської піхоти, які на передовій боронять Україну на Приазов'ї та несуть службу на лінії розмежування з тимчасово окупованим Кримом. Під час урочистостей з нагоди століття створення морської піхоти України президент Петро Порошенко вручив високі державні нагороди військовослужбовцям морської піхоти Збройних сил України. Президент особливо відзначив вихідців з Криму, прапорщика Ескандера Кутузова та стрільця-санітара старшого матроса Руслана Ахметова. Разом з усіма на цій площі в одній лаві воїнів морської піхоти стоять і славні сини кримсько-татарського народу, які вийшли з окупованого півострову та продовжують боротися за повернення своєї рідної землі. Серед них головний старшина окремого батальйону морської піхоти, прапорщик Ескандер Кудусов, стрілець-санітар, старший матрос Руслан Ахметов, яких я прийняв рішення нагородити сьогодні разом з іншими героями. І це є особливо символічно, адже буквально кілька днів тому український народ вшанував сумну дату нашої спільної історії. 74-та роковина від часу насильницької депортації кримсько-татарського народу з своєї рідної землі. Ми творимо власну військово-історичну традицію, автентичну українському духові і народжену в боротьбі за волю, самобутність і державність. Гасло «Вірний завжди» є правилом і кредо кожного українського морського піхотинця, тому морська піхота України є непереможною.